Вітаю всіх на каналі Оріана Таро. Вдячна за ваші коментарі та вподобайки, а особливо вдячна тим, хто підписався на канал. Сьогодні знову буде гороскоп, і цього разу для знаку зодіака Овен. Перший вогонь – це період з 21 березня по 20 квітня. Знак, в якому зароджується з іскри первинний вогонь бажання життя, наче паросток, що пробиває собі шлях до сонця крізь лід зими і стужу, що вже втрачає свою владу і силу. Стихія вогонь, управитель планета Марс. Знак зодіаку Овен – це як перша іскра Всесвіту. Як голос «Я є, я можу, я починаю». Це вселенська енергія народження, сили внутрішнього духу героя-воїна, енергія вогню, що пробуджується в кожному, хто народжений під знаком Овна. Життєва місія Овна – це наважитися і розпочати. Його життєвим кредом може бути японська самурайська мудрість. Якщо не знаєш, що робити, роби крок вперед. Народжені в першу декаду з 21 по 30 березня – це воїни-першопроходці, в яких живе сила первинного вогню Марса. Це найбільш відвертий, чесний, прямолінійний та гарячий Овен. Тут вплив войовничого Марса проявляється найсильніше в імпульсивності характеру, внутрішній чесності, присутності духу воїна із невпинним прагненням перемоги. Ці люди не чекають на знамення. Вони самі розпалюють вогонь і самі є знаменням початку чогось нового. Вони схожі на політ полум'яного списа у темряві ночі. Головні риси характеру – це природне лідерство, вміння згуртувати і вести за собою людей, чиста і чесна енергія дії. Вони починають першими будь-яку справу, проект, вирішення найбільш складного завдання. До недоліків їхньої вдачі можна віднести почуття образи, бо ображаються вони дуже легко і швидко, але й прощають так само швидко. А ще вони трохи нетерплячі та занадто запальні. Овни, народжені в другій декаді з 31 березня по 10 квітня – це вогонь сонця в Марсі. Це тепла енергія вогню, яка трошки втихомирює буйну войовничу енергію Марса. Архетип – герой-творець, герой-будівничий. Тут стихія вогню стає більш яскравою, стабільною, сонячною. Додається потужна харизма, гордість, творча аура, лідерський імпульс та потенціал переможця. Ці овни не просто першими йдуть вперед, вони надихають інших та ведуть за собою. Їхнім символічним образом може бути золотий смолоскип, що палає в темряві. А ще вони схожі на міфологічного героя Данко, що подарував людям вогонь, вийнявши з грудей своє полум'яне серце. Їхня сила в їхньому живому, енергійному темпераменті, вмінні створювати навколо себе особливу ауру, власний світ, організовувати, зацікавлювати команду однодумців, а ще постійне бажання зростати і досягати нових висот у всіх аспектах життя. Але тут криється і їхня вразлива тіньова характерна риса. А це їхнє хворобливе самолюбство та бажання визнання всюди і завжди бути першими. Різка реакція на недооцінку соціуму, їхніх заслуг, а ще конкуренція. Оте бажання всіх випередити, як то кажуть, заради спортивної цікавості. Їхня життєва місія – це показувати приклад, бути тим, хто надихає інших своїм власним азартом, прикладом, йти до перемоги наперекір всім перешкодам і всім загрозам, всім негараздам, які будуть траплятися на такому нелегкому шляху. Люди овни, народжені в третій декаді з 11 по 20 квітня – це архетип стратега-завойовника, вогонь Юпітера в Марсі. Ці овни не просто діють, вони завжди розуміють, чого хочуть та куди і чому йдуть у цьому життю. В них
найбільше поміркованості, мудрості, стабільності, дальновидності, філософського сприйняття життя. Поєднання енергії Марса та Юпітера дають бажання діяти в великих масштабах, вміння стратегічно обдумати та спланувати свої дії, вроджене благородство та почуття справедливості. Їхнім символічним образом може бути вогняний палаючий щит із рунами шляху та перемоги. Їхніми сильними рисами характеру є саме вміння все ретельно розпланувати, виважити, вибрати найбільш вдалу тактику для дій, досягнення мети та життєвий оптимізм, радісне сприйняття реальності, що допомагає долати будь-які життєві труднощі. Але ж слабкими ланками їхньої вдачі є самовпевненість, впертість, занадта прямолінійність. Вони часто воюють за ідею, забуваючи про себе та власні пріоритети. Їхня місія – досягати великих цілей та найвищих, найскладніших вершин, укріпляти, розширювати як власний потенціал, так і потенціал близьких людей. А зараз трошки розповім про камені, мінерали для кожного архетипу Овна. Це уже традиційний розділ нашого гороскопу. По декадах з їх сильною енергетикою, як амулетів, захисників, так і як же ж посилити природні, позитивні риси характеру та пом'якшити тіньові, не такі вдалі риси вдачі Овна. Перша декада для Овна з 21 по 30 березня – це найбільш імпульсивна декада. І камені тут потрібні якраз для концентрації, захисту і правильного розподілу отієї сили енергії вогню. Тому найкраще носити обереги з такими каменями, як гранат, гематит, червона яшма. Гранат або піроп – це кров вогню, посилює волю, бойовий дух, піднімає тонус і дає енергію для нових починань, захищає від енергонападів. Носити краще гранат на грудях у вигляді підвісу на рівні сонячного сплетіння, бо гранат посилює внутрішній вогонь і повинен бути ближче до серця та діафрагми. Червона яшма – це камінь стійкості воїна, заземляє, дуже вбалансовує імпульсивну натуру, дає стійкість та впевненість у своїх діях, допомагає досягти результатів та доводити все розпочати до логічного кінця. Це кишеньковий щит. Оберіг. Його найкраще носити як брелок для ключів у сумці або кишені одягу. Гематит – залізна шкіра. Він створює такий наче щит непробивний, бо саме своєю енергетикою відбиває, повертаючи чужу агресію тому, хто її відправляв. Заспокоює спалахи емоцій та депресії. Гематит любить відчувати пульсування крові. Тому носити краще на зап'ясті як браслет, бо гематит відчуває серцевий ритм свого господаря. Чому гематит захищає? Бо в ньому поєднано 3 сили. Сила землі, сила заліза, що зародилося у серці гір, і сила крові титанів, як життєвої енергії. Тому гематит, як щит від страху та будь-якого негативу, укріплює енергетично, емоційно, психологічно і здатен відбивати будь-які ворожі нападки. З 31 березня по 10 квітня триває друга декада Овна. Ця декада поєднує вогонь Марса та сяєво Сонця. І камені потрібно підбирати ті, що посилюють якраз харизму, лідерство, дарують успіх та життєве світло. І це можуть бути цитрин, сонячний камінь і рубініт турмалін. Сонячний камінь – це світло героя, надає впевненості, знімає страхи, посилює привабливість, захищає від заздрісників. Носити найкраще в золоті, як підвіс, намисто або
або сережки. Чим більше сонячного світла буде потрапляти на ці прикраси, тим сильнішими вони ставатимуть і краще працюватимуть і як талісмани-охоронці. Цитрин – камінь достатку і сили волі, посилює лідерські якості, приваблює удачу, стабілізує емоції, допомагає у творчості та кар'єрному зростанні. Краще носити цитрин як перстень із вставкою з цього каменя на вказівному пальці правої руки. Так, цитрин посилює потік успіху. Рубініт – турмалін, гармонія вогню і землі, тримає баланс між почуттями та логікою, між пристрастю та песимізмом, захищає від енергетичних упирів, посилює почуття власної гідності, працює як сонячний щит, тому краще носити його в золотій оправі, як перстень або як кулон на золотому ланцюжку. З 11 по 20 квітня в третю декаду Овна ми розглянемо теж дуже потужні, енергетично сильні енергії, які поєднуються з мудрістю Юпітера та енергією Марса. Тому камені цієї декади для посилення інтуїції, стратегічного мислення та духовної сили і захисту. Це може бути аметист, сардонікс та чорний онікс. Аметист – вогонь, піднятий до рівня свідомості, охолоджує агресію, імпульсивність, розвиває інтуїцію та стратегічне мислення, захищає від психологічних упирів та їхнього згубного впливу та магічних ударів будь-якої сили. Носити на шиї досить близько до горла, як чокер або як намисто. Так він розкриває голос мудрості. Можна також його носити і як прикрасу, зажим, заколку для волосся. Аметист також має силу розкривати різні таємниці. Сардонікс – камінь стратегії. Він посилює дисципліну та самодисципліну, захищає і укріплює силу волі, допомагає в складних і довготривалих проектах, завданнях, допомагає розвивати логічне мислення і навіть в якійсь мірі посилює яснобачення. Чорний онікс, як чорний щит Юпітера, один з найкращих каменів захисту. Один з найпотужніших, знімає страх перед відповідальністю, допомагає досягти успіхів, укріплює вміння володіти собою в будь-якій екстремальній ситуації. Носити краще чорний онікс як браслет або як чотки для концентрації або ж навпаки для вміння входити в стан медитації. Але щодня чорний онікс носити не варто. Він трохи важкий енергетично. Аби амулети, обереги працювали краще, обов'язково давайте їм імена. Називайте їх та вдихайте у свій амулет силу свого наміру. Наприклад, скажіть: будь моїм щитом, або дай мені ясність бачення реальності, або розкрий мій потенціал, або ж пробуди в мені силу вогню. Аметист став каменем здатним заспокоювати будь-який гнів, агресію, бурхливі емоції, охолоджувати ментальний вогонь, який горить всередині, захищати людину від чужої також агресії, пробуджувати інтуїцію, розвивати дар яснобачення, передбачення, знімати ілюзії та оморочки, створені бурхливими, свавільними та пристрасними думками, які заважають тверезо оцінити реальність. Для всіх овнів 2026 рік буде роком трансформації і нових вдалих починань. Для вас завершується довга, темна полоса невдач, яка тривала у когось 7, а в когось навіть і 9 довгих, важких, невдалих років. З кінцем 2025 року закінчується і період випробувань для овнів. Це був час загартування. Все, що не ваше, вже згоріло в вогні цих довгих років. Тепер не треба шукати свого місця під сонцем.
Тепер сонце само буде освітлювати ваш шлях і кожен ваш вчинок, бо ви змінилися. І світ буде змінюватися навколо вас, бо ви змінилися. Тому ви стоїте на порозі періоду вдач, періоду, коли будуть збуватися всі ваші бажання, наміри, плани. Не упустіть цей шанс долі та космічних енергій, які підтримуватимуть кожне ваше починання. Хай щастить в новому році! Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.